То що робити, бідні діти? Вам душі треба розбудити, свої, окрадені в пітьмі, серця зігріти ледь живі старою піснею, святою, і під тяжкою булавою за волю боротьбу вести, та навколішках не повсти, як нині дехто там плазує, на схід, чи аж лижиться в Європу, то краще б вже втопивсь в окропу, яким душа пече й болить, народна душа, якою треба нам збудить. За свою неземну ставай до бою, всі молитви тобі ставай до бою, брами неба озвуться громом і вогнем.